Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І ось сьогодні буде, безумовно, одна з таких. Єдине, дуже шкода, що з цією прекрасною і дуже розумною пані нам прийдеться говорити не про музику, не там про якісь дуже цікаві речі, які відбуваються з українською музичною культурою, а про, знову чесно кажучи, тему, яка вже для будь-якої людини, яка хоч трошки знайома з тим, що відбувається в українській музичній сфері, вже просто, знаєте, як кістка в горлі. Мова йде про що? Про те, що... власне, найбільший центральний музичний виш України, Національна музична академія, досі носить ім'я імені Чайковського. І те, що вже кілька разів, і буквально останній раз, наскільки я розумію, кілька днів тому, скажімо, давайте речі своїми іменами називати, абсолютно проросійське лобі прямо в цьому виші, не дає перейменувати цей виш. І от про все це ми поговоримо з пані професором, власне, цієї ж академії, пані Оленою Корчовою. Добрий день, пані Олено. Добрий день, вітаю всіх. Я правильно ситуацію обмалював, скажіть, будь ласка, чи ні? Так, абсолютно правильно, так. Поясніть, будь ласка, один момент. Я просто дуже би хотів, у нас є закон про декомунізацію, у нас валять там, знімають, слава Богу. Всі вже зрозуміли, що кожного разу, коли летить ракета, її можна називати Достоєвський, Пушкін, там, Толстоєвський, Чайковський, Чехов. Хто це робить? Чому досі не дають перейменувати? Хто ці люди? Поясніть людям, що взагалі відбувається, бо на мій погляд, ситуація просто яка на голову, чесно кажучи, не налазить, враховуючи, що вже 11-й місяць скоро широкомасштабного вторгнення, і 9-й рік, власне, всій цій війні. Якщо говорити офіційно, то не дають перейменувати академію, вірніше, не перейменувати. Прибрати. Наразі йдеться так, лише тільки про зняття імені Чайковського. Угу. Так от офіційно це не дає зробити так звана більшість так званого трудового колективу. Угу. Адже за результатами конференції трудового колективу, яка відбулася в понеділок 26 грудня, було прийнято рішення не приймати рішення про перейменування. Тобто було прийнято доволі таке закамуфльоване, заплутане рішення про те, що питання перейменування потребує подальшого розгляду, вивчення, комплексного наукового аналізу і навіть думки міжнародних і вітчизняних експертів. Ось такою приблизно довгою, таким довгим формулюванням завершився цей раунд боротьби проти Чайковського як путінського бренду в нашому навчальному музичному закладі. Я би дуже хотів зрозуміти, дивіться, хто є представниками цього трудового колективу. Тобто це ж конкретні імена, конкретні прізвища, хто ці люди? Офіційно, знову ж таки, делегатами конференції трудового колективу були представники від 70% викладацького складу, від, здається, 15% студентського аспірантського складу і від 10% працівників академії. Тобто це не була більшість формальна, це була більшість представницька і більшість, яка була дуже добре, вибачте на слові, профільтрована адміністрацією, тому що процес висунення делегатів, він тривав не один місяць. Сама ця конференція дуже затрималася в часі, бо анонсована вона була після першого раунду боротьби за зняття імені Чайковського на вересень місяць, але зрештою пройшла тільки от буквально 4-5 днів тому. От. Тому у адміністрації було достатньо часу облаштувати це дійство, не хочу його інакше якось характеризувати, так, як вигідно саме адміністрації. Підвести оцю меншість-більшість під те рішення, в якому зацікавлена адміністрація. А зацікавлена вона в тому, аби не знімати ім'я Чайковського з вивіски Національної музичної академії. Яка різниця? От пробачте, я не можу зрозуміти. Так. Не так просто це пояснити, тому що є офіційна аргументація, напівофіційна аргументація. І реальна. І реальна. Давайте розпочнемо з офіційної. Так. Офіційна аргументація зводиться до того, що знімати ім'я Чайковського не варто, а варто боротися за затвердження в усьому культурному світі тези про Чайковського українця. Ця теза має право на існування, адже всі ми знаємо, що у родоводі Чайковського були українці, його прадід був українець Чайка, і можна було би
боротися за Чайковського як за представника української культури і українського музичного світу, якби не події останніх вже майже 10 місяців, якби не повномасштабна російська агресія. Вона все змінила. Вона змінила атмосферу культурну, в тому числі і навколо цього питання, як і взагалі навколо питання про те, чи є нашими митці з українським корінням, чи народжені в Україні, чи якимось іншим чином пов'язані з Україною, чи є вони носіями української ідентичності. Якщо вони були, по суті, росіянами. Так, якщо вони були повноправними носіями імперської культури, імперських цінностей, представниками імперського російського світу. Це як Гоголь, наприклад, так, те ж саме. Як Гоголь. І не тільки. Насправді дуже багато таких імен. І насправді ця дискусія в Україні ведеться вже давно, як мінімум від часів президентства Віктора Ющенка. Тоді були зроблені певні кроки, які загострили цю дискусію. Але вона залишилася на рівні, можливо, політичних і загальних суспільних ініціатив. Вона не перетворилася на об'єктивну наукову дискусію. І до повномасштабної агресії ми підійшли, власне, от в стані от такої от дискусії, яка не має серйозних обґрунтувань, а головне, яка не забезпечена єдиною державною і суспільною ідеологією стосовно того, як нам вибудовувати свою культурну політику. Зараз модно казати наратив. Так. Ну от наративів таких нема, вони єдиних наративів, які би нас об'єднували. Натомість є бренди. Так? Натомість є бренди. І Чайковський – це є потужний, я би сказала, надпотужний бренд, спочатку імперський, потім радянський, а тепер уже і путінський. Це бренд, який маркує русський мір, так, де би він не з'являвся. А він у нас з'являється в самому центрі держави. Бо, я нагадаю, просто нас слухають, я сподіваюся, не тільки в Києві. Так от, я нагадаю, що Національна музична академія України, розміщена в Києві по вулиці Городецьку, виходить своїм парадним фасадом, фасадом своєї оперної студії, безпосередньо на Майдан. Таким чином, у нас на Майдані майорить ім'я Чайковського, який є на сьогоднішній день потужним путінським брендом, так що який є маркером російського миру. І буде завжди. І повертаюсь до офіційної аргументації. Вона зводиться до того, що ми не повинні відмовлятися від Чайковського. Ми повинні за нього воювати. Ми повинні його відвоювати. Ми повинні робити певні кроки для того, щоб Росія відмовилася від Чайковського, як від українського композитора. Це абсолютний абсурд. І це абсолютно unreal, нереалістична ідея. Що вона має відмовлятися від свого композитора? Вона ніколи не відмовиться. Вона ніколи не відмовиться, більше того. Останній рік все, що відбувається в культурній сфері путінської Росії, тільки підтверджує, що Чайковський – це потужна зброя для путінської Росії. І ми знаємо багато прикладів того, як ім'я Чайковського підсилює звучання тої чи іншої акції. Один з останніх прикладів, жахливий для нас і дуже якби дієвий для них, це виконання однієї симфонії Чайковського, якщо не помиляюся, четвертої симфонії Чайковського, на руїнах Маріупольського драматичного театру, ще коли ті руїни існували. Це дуже символічно. Це жахливо. От, тим не менше, знаходяться у цієї офіційної версії, у цієї ідеї чи тези нереалістичної, знаходяться прихильники. І їх можна зрозуміти, тому що, якщо говорити про ментальність професійного музиканта, їх можна зрозуміти, бо професійному музиканту дуже складно відмовлятися від Чайковського. І коли він чує про ідею зняття імені, він це екстраполює на іншу дію. Він думає про те, що йдеться про відмову від Чайковського як такого. І що тут про такого? Відмову від його музики. Ну так, а це для професійного музиканта, особливо музиканта певного покоління, певної школи, це неможливо. Тому що ще в радянські часи
Чайковський був радянським Бахом. Це була основа репертуару, це була основа освітньої системи, це була основа цінності, і не тільки, і скрипковий концерт, і фортепіанні концерти, і репертуар інших окремих інструментів, і репертуар симфонічного оркестру, і так далі, і так далі. Усюди і завжди Чайковський як фундамент. І цих поколінь ще дуже багато. То, може, їм пора на покій? Ні, чому? Їм просто пора, їм пора згадати, в якій країні вони живуть. Пані Олено, мені здається, що так. Я от там, ну, я не буду прізвище називати, от ваші колеги постили, наприклад, у нас палких прихильниць того, щоб Чайковського не чіпати. От така жіночка вже, ну, окей, щоб мене в виджизмі не звинуватили там. Ну, не дуже юна, назвемо це так. Родом з Москви, закінчила Московську консерваторію. От це те, як ви описуєте. Чесно кажучи, от скажімо відверто, я не знаю, наскільки вона професійний музикант, я не компетентний це судити, бо я тільки музичну школу закінчував, тому я не можу судити, наскільки вона хороший музикант. Але мені достатньо її бекграунду, щоб розуміти, що такі люди не мають вчити молодих українських музикантів. І мені без різниці, чесно кажучи, на її професіоналізм. Хай їде в Московську консерваторію і викладає там, кого їй буде хочеться, Шостаковича, Прокоф'єва, там, Мусоргського, всю могучу кучку разом. Тільки, причому тут Київ, пробачте, і Україна. Я з вами абсолютно згодна. Я з вами згодна як громадянка, як професіонал і як просто приватна особа. Тому що будь-хто, хто вчить, да, він автоматично претендує на авторитет. Звичайно. Він претендує на те, щоб формувати, да, переконання. Не тільки професійні ідеї, якості, але й голову. Формувати світогляд. І тому люди, які у зв'язку з оцим пієтетом до всього російського тире радянського, у зв'язку з цією прив'язкою до російсько-радянського культурного пантеону, люди, які транслюють оці неприйнятні, ворожі, да, антиукраїнські меседжі, вони не повинні викладати. 100%? Йдеться про академію, чи йдеться про дитячий садок, немає значення. Давайте тепер перейдемо до неофіційних причин. Тобто, ні, ну перша, ви її вже назвали. Ясна справа, це люди з російсько-радянським мисленням, які будуть придумувати будь-яку нісенітницю тільки для того, щоб залишити свої символи. Так само, як розказували, що нельзя же убирати пам'ятник Катерини II. Вона ж основала Одесу, хоча це брехня. Не вона основала Одесу, не вона давала ім'я і так далі, тому подібне. Ой, ну як же так, можна снести пам'ятник, ну, кому завгодно так можна продовжувати. Це ясно. Ще які причини, окрім цієї, так, що вони просто совки? Так, напівофіційна аргументація. Це вже аргументація для суто внутрішнього користування, угу, всередині академії. Так. Всі, хто працюють і вчаться в академії, знають, що її фінансовий стан не найкращий, як, в принципі, всіх наших культурних інституцій. Так. Чи є вони національними, чи не є вони національними. Академія завжди потребує грошей, яких завжди не вистачає. І впродовж уже не одного десятка років академія знайшла для себе одне з джерел поповнення свого бюджету. Це є китайські студенти. Ах, вот де собака порилась, так, в прямому порилась, сенсі цього порилась слова. Ж, вибачте, мій неполіткоректний гумор. Ну, мабуть. Причому, замітьте, корейці собак уже не їдять. Колись це були не тільки китайські студенти, у нас навчалися студенти з Ірану, у нас навчалися студенти з колишньої Югославії, вочевидь, більше всього з Хорватії. Але чим ближче до наших років, тим більше фокус замкнувся саме на китайських студентах. Їх навчається у відсотковому відношенні доволі багато. У них свої причини вступу до Національної музичної академії, наприклад, України і свої переконання. Наприклад? Одна з причин – це те, що ця академія носить ім'я Чайковського. Ах, вот а в так. Китаї так само ім'я Чайковського є предметом культу і культурного поклоніння. Серйозно? Тому що Китай, так, Китай знову ж таки, ну, Китай дуже близько до російської ідеології, так, ми це знаємо, особливо в останні роки. І прихильність китайських
культурних діячів, культурних музикантів, до всього Чайковського, вона змушує їх шукати в світі такі учбові заклади, які, як їм здається, оцю чайковську традицію плекають і підтримують. Якщо брати академії, консерваторії, які безпосередньо прив'язані до неймінгу Чайковського, тобто які є імені Чайковського, то це Національна музична академія України в Києві і Московська консерваторія імені Петра Ільича Чайковського. До Москви їхати далі, в Москві вчитися дорожче, і наївні, а може і не наївні, китайські юні музиканти для себе великої різниці не бачать, чи навчатися їм в російській консерваторії імені Чайковського, чи в українській консерваторії імені Чайковського. Виходить, що це ім'я Чайковського, воно створює такий віртуально єдиний простір. І от тепер питання, це простір російського миру, чи це простір українських державних культурних інтересів? Я би просто хотів уточнити. Тобто, грубо кажучи, керівництво академії, про яке ми поговоримо ще окремо, вважає, що якщо прибрати слово «Чайковський», то багатенькі китайські студенти перестануть їхати і платити, ну не юані, а що вони там платять, напевно, в чистокровних гривнях, я думаю. Так, саме так. Керівництво про це говорить відверто, вірніше, говорило тоді, в ході першого раунду боротьби за зняття імені Чайковського, що разом з іменем, зі зняттям цього імені, консерваторія втратить суттєве джерело доходів. І не просто втратимо ми якусь частку наших зарплат, а коли вони залякували, то говорили, в принципі, що нам перестануть платити зарплати, які начебто наповнюються саме з цього китайського фонду. Але консерваторія втратить можливості займатися серйозним капітальним ремонтом, оновлювати фонд інструментів і так далі, і так далі, і так далі. Оце такий напівофіційний якби посил, який є дуже дієвим. Там, де йдеться про зарплати, ну, да. Там, де йдеться про відмову від покращення, можливо, да, матеріальних умов роботи і навчання, там думка викладачів, в першу чергу, все ж таки викладачів, вона схиляється до більш, як їм здається, безпечного варіанту. А є зовсім неофіційна якась версія? А зовсім неофіційна версія – це тільки мої припущення. Я хочу це підкреслити, я не можу сьогодні з документами в руках це довести, що це особливі інтереси адміністрації. Угу. Особливі інтереси очільників вузу, в першу чергу ректора. Якого прізвища? Максима Олеговича Тимошенка і його команди. І ці особливі інтереси, знову ж таки, пов'язані з китайським кейсом, але не просто з наповненням офіційного бюджету академії за рахунок студентів з Китаю. Справа в тому, що, здається, від 2019 року Національна музична академія України імені Чайковського ініціювала дуже щільну співпрацю з певними китайськими інституціями, зокрема з освітніми закладами міста Хэншуй. І ця співпраця, вона передбачає побудову в Хэншуї чи то філіалу, чи то якоїсь дружньої, ну такої клонової структури. І ця структура офіційно вже начебто на рівні, як би сказати, представництва, вона існує. І називається вона Хэншуйська музична академія імені Петра Ілліча Чайковського. Тобто в даному разі ім'я Чайковського не просто створює віртуальний світ під омофором російської культури і російських брендів, а ім'я Чайковського зв'язує якісь напівтаємні плани адміністрації Національної музичної академії України і їхніх китайських партнерів. Чому я про це говорю? Тому що існування Хэншуйської академії імені Чайковського затверджено на офіційному сайті нашого учбового закладу. Але крім факту про те, що ця академія існує, ми нічого не знаємо.
і дізнатися нічого не можемо. Тобто, з одного боку, в 19-20 році нам розповідали про дуже амбітні плани побудови цієї академії, можливості наших викладачів там працювати протягом семестру, отримувати дуже серйозні зарплати і, відповідно, преференції, з одного боку. З другого боку, будь-які питання і спроби зрозуміти, як же насправді виглядає ця співпраця, як вона документально, статусно і фінансово, головне, оформлена. Ці спроби є безперспективними, тому що немає жодного доступу до оцих офіційних документальних джерел. І ще раз кажу, що я висловлюю винятково своє власне припущення, що насправді оце є причина такого впертого, такого затятого наполягання адміністрації на збереженні імені Чайковського в назві нашого учбового закладу. Саме ця причина штовхає адміністрацію іти проти бажання студентів, проти переконання немалої частини професорсько-викладацького складу, проти офіційної культурної і взагалі-то ідеологічної інформаційної політики країни, проти рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики, експертної ради з декомунізації, профільного комітету з гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради, Інституту національної пам'яті. І, можливо, я ще не всі офіційні вищі структури перерахувала, які рекомендували зняти ім'я Чайковського. Я не кажу про здоровий глузд. Я не кажу про відчуття архаїзму, недоречності і безглуздості чіпляння за ці старі, збанкрутіли наративи. От, власне, ми зупинилися на темі, чому, власне, керівництво цієї поважної наукової структури, так би мовити, робить все, щоб в імені залишалося прізвище людини, яка є одним з символів російського імперського міфу. Ну, я думаю, просто розумієте, от всі ці розмови, з вашого дозволу, пані Олено, дам, розумієте, це так само, як намагатися натягти. Ну, тобто, дивіться, чи будували українці Російську імперію? Так. Це, знаєте, так само, як казати, Феофан Прокопович – це український діяч чи це російський діяч? Ні, формально він народився в Україні, в Києві, закінчив Києво-Могилянську академію, але потім ця людина свідомо обрала бік Петра І, зрадила свою країну, поїхала і, по суті, на коленки написала всю концепцію Російської імперії. Я не жартую. Потім померла в Росії там і так далі. От ким його вважати? Українцем чи росіянином? Так само от Микола Гоголь. Ну, звісно, можна сказати, бо ж він написав «Вечора на хуторі бліз Діканьки», правда, російською мовою чомусь. Він хоч один рядок українською мовою написав, скажіть мені, будь ласка. Скажуть, ну, як же, Шевченка же теж по-русски писав. Кобзар якою мовою написаний? Українською. Ну, і так далі, розумієте? Тобто, це ідіотизм. Для чого тягти тих людей, які зробили свідомий вибір бути росіянами? Яка різниця, хто був за походженням? А Дмитро Донцов був росіянином етнічним за походженням. А Лептівський був поляком. І що вони тепер хто? Менше українці стають? Ну, і так далі. Це можна довго продовжувати. Це так, вибачте, я просто вас слухав. Я просто, коли це чую, всі ці аргументації, чесно, хочеться просто подивитися в паспорт і сильно дати по голові і спитати, кримчей? Ну, коли я чую, знаєте, про Чайковського, от пробачте, ніякої іншої реакції. А тепер давайте до керівництва, тому що, з вашого дозволу, я скажу, що мені особисто маркую як свою собестунку. Теж якось здається, що чомусь, от та третя ваша зовсім неофіційна версія, чомусь найбільш схожа на правду, але, хто ж знає, і так далі. Отже, давайте перейдемо до керівництва. Хто ці люди, коли вони очолили цю академію, за яких обставин? Прошу, розкажіть це теж людям. Це теж доволі показова і доволі непроста історія, тому що від початку 80-х років і до сьогоднішнього часу, тобто вже протягом, це виходить у нас майже 40 років, в академії змінилися лише тільки три ректори. З 83-го до 2002-го академію керував батько нинішнього ректора Олег Семенович Тимошенко. Це був довгий період, і саме на період ректорування Олега Семеновича прийшлися всі глобальні, так би мовити, зміни, політичні зміни, зміни курсу. Прийшовся період от тієї, якби, першої хвилі українізації,
І прийшлися тяжкі часи, коли треба було виживати і шукати джерела фінансування. Від 2004 до 2018 року, тобто до приходу Максима Олеговича Тимошенка, академію правив Володимир Рожок. І це теж був період 14-літній, доволі довгий. І от якраз цей період припав на обидві майдани. І за цей час академія, як би то сказати, виробила певну внутрішню модель спілкування між адміністрацією і колективом. І це, на мою думку, на моє глибоке переконання, не була сучасна модель. Це була доволі архаїчна модель, це була постсовкова модель, коли колектив жертвував певними правами представництва заради виживання, грубо кажучи. І коли ректор отримував такі важелі і такі можливості, які дозволяли йому просувати певні проекти, певні ідеї і керувати вузом у дуже комфортному стилі. І от, власне, коли прийшов нинішній ректор Максим Олегович Тимошенко, ще раз скажу, що тут ми маємо серед іншого і випадок такої родинної спадковості, то він успадкував від попереднього свого колеги саме такий колектив і саме таку модель спілкування. І тому так важко достукатися до великої частини моїх колег, тому так важко переконати і викладачів, і певну частину студентів, що вони навіть мають студентів. Право на свою, навіть студентів. А хто ці люди? От я просто хочу, вибачте, ви ж прекрасно знаєте моїх колег по моєму музичному колективу, люди, які закінчували і були навіть вашими учнями. Я хочу подивитися в очі, от, і не тільки я, от цим студентам, які досі за Чайковського виступають. Хто? Скільки років? Ну, я мала на увазі, наприклад, тих студентів, які афілійовані в якісь адміністративні структури, ясно. Тобто, да, які входять в, там, не знаю, в студраду, наприклад, чи в ради факультетів і так далі. Тобто, які за по довгу служби, те, що називається, їм дуже важко наполягати на позиції відмінні від позиції адміністрації. Угу. Ну от і тому от такий внутрішній розклад, він спрощує задачу адміністрації і ректору Максиму Олеговичу Тимошенко, відповідно, він дуже ускладнює задачу все ж таки тим, хто наполягає на знятті імені Чайковського. Тобто велика частина колективу, якщо говорити статистично, за результатами цієї конференції 26 жовтня, то 3/4 колективу, хоча ще раз підкреслюю, що це 3/4 представників, а не математичні 3/4 колективу, вони все ж таки схильні сліпо і глухо довіряти ректору. Чому я кажу про сліпо і глухо? Тому що на цій конференції, наприклад, був затверджений новий варіант статуту нашого учбового закладу. Причому питання про статут розглядалося до питання про перейменування, хоча це є юридичний і процедурний нонсенс. Тому що найменування вузу – це основа статуту, це початковий момент, навколо якого вибудовується вся вже інша там офіційна документальна база. Так от, цей новий варіант ніхто не бачив. Він ніде не був оприлюднений. Устами нинішньої юристки академії було сказано, та приймайте, там немає нічого важливого, вам не треба взагалі знати, що там змінилося, будь ласка, проголосуйте, це суто формальні моменти. Це приклад того, на якому рівні взагалі розглядаються ті питання, які зачіпають не тільки академію, які зачіпають не тільки
Київ, які зачіпають всю країну, які провокують грубі, огидні інформаційні атаки проти України, проти української культури, проти української музики. Ті атаки, які ми, наприклад, спостерігали 27 грудня, коли всі, без винятку, провідні російські медіа на чолі з ТАСС, на чолі з телеканалом «Росія-1» висловилися з приводу того, що відбулося у нас в академії, потопталися по нашому закладу, потопталися, до речі, по персоналії міністра культури. Хоча мали подякувати за багато речей. Ні, вони не дякували. А даремно, але раділи. Але раділи. Ну, пані Олена, я тут, вибачте, з вашого дозволу, я не можу не нагадати, що вже раз, два, три, чотири, півроку у президента Зеленського лежить прийнятий конституційною більністю у Верховній Раді про повну заборону російських книжок, який з порушенням всіх можливих законодавчих норм просто не підписує президент Зеленський, при тому, що він давно вже не має права вето, тому що він його не вніс. Тобто він має або відправити, або ветувати, але, напевно, боїться. З іншого боку, подейкують, я не знаю, чи це правда, що якраз міністр Ткаченко є одним з тих, хто проти підпису цього законопроекту, ніхто не знає чому, але як дуже злі язики кажуть, просто, знаєте, деякі російські видавництва дуже хочуть розпродати залишки книжок в Україні, які завозилися до 24-го, можна сказати, лютого. І поки вони не будуть розпродані, цей закон нібито і не буде підписаний. Але, звичайно, все чутки, непідтверджені і так далі. Так що я, вибачте, повторю те, чим почав. От дуже дивно, чому ж російські ЗМІ топчуться по міністру Ткаченко. Пробачте, вам слово назад. Бо я просто відреагував, знаєте, топчуться по міністру Ткаченко, а чого б це? З чого б це, друзі? Ну, ладно, мовчу. Це ще один приклад того, які дива відбуваються у нас на ниві інформаційної політики і в сфері доступу до інформації, а також якою свободою і безконтрольністю користуються окремі очільники окремих закладів у поводженні з інформацією, яка має публічне значення, яка має підвищений рівень суспільної резонансності. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що весь цей кейс зняття імені Чайковського був задуманий як внутрішній, як такий, який не підлягає розголошенню. От як в моїй гімназії, пані Олено. Я закінчував гімназію імені Олександра Сергійовича Пушкіна, номер 153 в місті Києві. І я знаю, що школа зібралася, прийняла рішення мовчки, без всяких розмов. Ім'я прибрали, бюстик зняли. І без всяких криків, психів, розголосу і так далі. Тому я прекрасно розумію, так, про що ви говорите. Як це мало би бути? Як би це мало бути? Але якщо не знімається ім'я, а зберігається оця завіса мовчання і повного ігнорування того, що відбувається, це створює додаткову небезпеку. Я хочу просто прояснити цей момент. Всі ці 4 місяці, поки зацікавлена частина колективу від вересня до грудня чекала цих зборів, конференцій, одним словом, цієї події, чекала можливості все ж таки переламати ситуацію в бік здорового глузду і національного інтересу, адміністрація офіційно не поширювала ніякої інформації. Звичайно, логічно. Подія відбулася без анонсу. Теж логічно. Запис події став можливим лише завдяки ініціативі студентського науково-творчого товариства «Октопус». Знову ж таки, не було жодної можливості проанонсувати, що буде запис, стрім, тому що не було впевненості, що вдасться домогтися права все це зафіксувати. Сьогодні в нас 30 грудня, у всякому разі станом на 14.00 на офіційному сайті Академії не було жодної інформації про те, що відбулася конференція трудового колективу. Так світла ж не було. Та, ну, зрозуміло. Ви розумієте, не було світла, не встигли але написати. Але це не завадило оприлюднити на сайті інші події за той самий день, за наступні дні. Це от вони дали світло, а потім забрали. Ви що, не знаєте, яка складна ситуація зі світлом, пані Олена? Я знаю, що адміністрація просто філігранно жонглює інформацію. По суті, вона вибудовує той офіційний інформаційний простір,
який є їй вигідний. Я не знаю з юридичної точки зору, чи це законно, але те, що це є незаконно і ненормально з етичної точки зору, і з точки зору якби такої загально зрозумілої демократії, мені це абсолютно зрозуміло. Питання таке, дивіться, ну давайте перейдемо, враховуючи, як ми тут про Чайковського, що робити і хто винуват. Да, ісконно русські вопроси. Що треба робити? Ну, тобто, грубо кажучи, у нас з одного боку є ж, я так розумію, там незалежність вищих навчальних закладів і так далі. Тобто, ця людина на прізвище Тимошенко була обрана абсолютно легітимно, правильно? Не підкопаєшся під цим. Він абсолютно, ректор, так, проголосували. Так, і демократичною більшістю голосів. І що тоді робити в даному випадку? Тобто, ну, окей, по-різному можна до Ткаченка. Ну, Ткаченко ж теж не може прийти сказати, а тепер перейменовуйте. Чи може Мінкульт видати припис перейменувати? Чи як це має бути? Мінкульт уже неодноразово говорив про те, що він не може видати припис. Він може тільки рекомендувати. В останньому дописі на цю тему на Фейсбуці пан міністр написав, що він розчарований. Раз. Що знову нагадав про єдиний законний спосіб – це рішення трудового колективу 2. І під кінець висловив сподівання, що колектив повернеться до цього питання. Це весь ресурс, так би мовити, міністра і міністерських можливостей. Діплі концерн, так би мовити. А що робити? Ну, на мою думку, є дві опції. Перша – вчити матчасть. Тобто вивчити питання, яким чином ім'я Чайковського з'явилося в назві нашого учбового закладу. А з'явилася вона в 1940 році в розпал сталінської тоталітарної політики наказом згори. Якщо це ім'я з'явилося наказом згори, чому не можна це на нинішній горі врахувати і зробити відповідний жест доброї волі з точки зору держави. Адже проблема в тому, що право вирішувати питання державної ваги, інформаційно-державної, культурно-державної ваги, делегується колективу. Колективу, який займає не одну, як мінімум, ідеологічну позицію, який має свої внутрішні проблеми, так? Який має свої внутрішні розходження. То чому би не, все ж таки не врахувати цей момент? Ну, а з іншого боку, розумієте, я зараз уявляю вам, можна сказати, як це так? Ми ж прямуємо до західних зірців, а в західних зірцях університет – це, по суті, автономна структура. І все, що стосується там таких речей, ну, окрім там якихось великих навчальних планів, які там складає міністерство, а багато де навіть і не складають, це прерогатива університету, вони скажуть, в чому проблема. Це от ви маєте вирішувати, якщо колектив проти, значить... Добре, тоді другий шлях абсолютно законний, як би сказати, задокументований. Наприкінці лютого Максим Олегович Тимошенко зустрічався з членами профільного комітету Верховної Ради, де розглядалося це питання. І на пряме питання, на прямий запит народного депутата Ірини Констанкевич, якщо я не помиляюся, якою є ваша персональна позиція в цьому питанні, Максим Олегович відповів: «Я за зміни, треба міняти». От, ну, я боюся, що я трошки перекрутила його вислів, його відповідь, да, але... За от ви додайте запис, фразу «за непідтверджену інформацію», а то потім ще на вас суд подадуть. Я не скажу «за непідтверджену», я скажу «за неуточненою», тому що запис цього фрагменту зустрічі, він є на Фейсбуці, його можна легко знайти. А він скаже, це неправда. Це перекрутили мої слова. Хай скаже, шановний Максим Олегович, так я підвожу до того другого способу, що робити. Все ж таки звернутися безпосередньо до першоджерела цієї колізії, до очільника, до ректора, спитати його, якою є його позиція, чи змінилася вона від кінця липня. Якщо вона змінилася, ну, вочевидь, ми в тупіку. Але якщо вона не змінилася, то тоді вже, мабуть, треба спитати у Максима Олеговича, яким би чином він міг донести свою думку як очільника про те, що треба знімати ім'я Чайковського, до колективу Національної музичної академії. Бо, ще раз підкреслю, більша частина колективу довіряють Максиму Олеговичу Тимошенко. Довіряють в багатьох питаннях.
довіряють з великою мірою запасу цієї довіри. І якщо Максим Олегович підтвердить свою липневу позицію і засвідчить, що він за зміни, то, мабуть, нам відкриється той коридор можливостей, і ми перестанемо втомлювати інформаційне поле України своєю осоружною проблемою. І головне, ми зробимо те, чого вимагає здоровий глузд, чого вимагають інтереси держави, чого вимагає національна справедливість. А скажіть, будь ласка, от з вашого дозволу, ну, може, є найпростіший спосіб? Ініціативна група тих людей серед колективу, наприклад, Національної музичної академії, пише позов до суду і згідно закону про декомунізацію подає в суд на ректора і вимагає в судовому порядку примучити ректора Національної музичної академії України до перейменування згідно декомунізації. Правда, можна сказати, а який стосунок Чайковський має до комунізму? А ми можемо сказати, що він має стосунок до Російської імперії. І декомунізація розповсюджується не тільки на діячів комуністичної епохи, але й на російської імперської, свідченням чого є зняття, наприклад, пам'ятника Катерини ІІ в Одесі. Угу. Тобто, чи не здається вам, що пора в суд, коротше, пані Олено? Можливо, і пора в суд. Але тут виникають такі міркування. По-перше, суд – це довга справа. А інформаційні атаки відбуваються у нас ледь не щодня. По-друге, серйозний суд повинен буде вивчити, знову ж таки, аргументацію наукову, так, супер. Історичну, так, супер. І знову ж таки буде запитувати думку експертів про те, чи є Чайковський російським композитором, чи є Чайковський пані українцем. Пані Олено, ви не дасте експертну велику я довідку? Надам, але я ж не одна. І у сторони опонентів теж є переконані люди, є пасіонарі, які будуть відстоювати цю позицію. Тобто, позицію це чого? Що ця людина, яка написала «Лебедине озеро», яке є символом російського тоталітаризму досі, це український композитор, це так? Композитор, який мав доволі близький стосунок до української музики. Тому що він, верніше, до української музичної культури, до музичного життя України часів Російської імперії. Тому що це добре відомі факти про те, що він багато разів приїздив в Україну, тому що, про те, що він тут написав лікувався. Велику частину своїх видатних творів, про те, що достатня значна частина його опусів заснована на мелодіях, які несуть в собі українську. А Булгаков український письменник? Ну, киянин же, жив тут, так. Написав книжку, так. Правда, «Біла гвардія», де очорнив Україну так, як мало хто. Може, це теж український письменник? Ну, з моєї точки зору, це російський письменник, який жив в Києві. Часів спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу. Тобто, бачите, навіть у нашій з вами розмові не так легко виродити на якийсь такий однозначний фактологічний ґрунт. Так візьміть Інститут національної пам'яті собі в експерті, вони вам накатають. Вони висловились, вони дали свою рекомендацію. Пані Олена. Може і в суд. І беріть, я не жартую, беріть ІНП. Вони, ну, вибачте, це наша головна структура по цим питанням. Які там експерти знайде ректор, це його особисті проблеми. Буде у нас структура, яка офіційно, згідно Конституції і державного бюджету, фінансується, де чітко написано. Це відповідальна структура, яка от якраз за такі питання відповідає. Я впевнений, що Інститут національної пам'яті вам чітко напише, Чайковський ніякого стосунку до України з точки зору приналежності немає. Крапка. І суду це видати. І я хочу подивитися, яку вони експертизу іншу видають. Може, і московські консерваторії напишуть по-іншому. Може, хтось і чекає саме звідти експертизи. От, але поки ми будемо збиратися йти в суд, я все-таки, я особисто, дуже сподіваюся на те, що наш другий раунд, да, який розгорівся 26 грудня, що він все ж таки спричинить реакцію очільників країни, що на цю проблему звернуть увагу не тільки зацікавлені радіослухачі, телеглядачі, не тільки культурна спільнота, не тільки лідери думок, як Оксана Забужко, наприклад, чи Юрій Андрухович, чи Остап Дроздов, чи інші журналісти, письменники і
так далі. І купа людей. А звернуть увагу знову ж таки в профільному комітеті і поцікавляться, чому не дотримали, не дослухались рекомендації його. Звернуть увагу, можливо, в Міністерстві іноземних справ. Так, тому що реагувати на такі інформатаки, яка відбулася 27 грудня, держава повинна, якщо ця держава свідома свого інтересу. Да? А що пан Тимошенко, до речі, говорить про те, що от зараз його, так би мовити, дії піднімають зараз на прапор російська пропаганда? Це йому норм? Ніц не говорить пан Тимошенко на цю тему. А можна вам нескромне питання, пані Олено? Ну, а ви ж діючий викладач. А ну, це не те, що от ваш ефір, він як не скажеться на вашій роботі, що вас там почнуть з роботи виживати. Це я так, про всяк випадок, щоб ніхто не пробував. Бо повірте, ми ж це теж висвітлимо, і так, що мало не здасться. Але взагалі, мені просто дуже цікаво, ну, тобто, ви ж публічно зараз виступаєте проти керівництва свого закладу. Дякую, що турбуєтесь. Ну, по-перше, я публічно виступаю вже в другому раунді. Я в курсі, це почалося півроку, і я вже відчула певні, як би сказати, дії з боку адміністрації. Вони поки що не заважають мені виконувати мої професійні обов'язки, але ускладнюють їх нормальне виконання. Але я готова, я персонально готова до будь-якого розвитку подій. От, і мій персональний план Б – це якраз покласти заяву на стол про звільнення, тому що… І судовий позов другою рукою. Судовий позов, публічний резонанс. Готовий вам допомогти, як тільки зможу, в цьому одразу далі. Кажу. Публічно Дякую на камеру. Дуже, пане Богдане. Чому я готова покласти заяву? Тому що у своєму відкритому листі на початку квітня, а лист це я написала у відповідь на дуже активне обговорення цієї проблеми необхідності зняття імені Чайковського, яке було ініційоване знизу, так би мовити, яке було ініційоване нинішніми студентами і колишніми випускниками Національної музичної академії, я написала, що на моє глибоке переконання, під час повномасштабної агресії Національна музична академія не може існувати під брендом Чайковського. Це аморально і неприйнятно. Безумовно. Від того часу я своєї думки не змінила. На відміну від пана ректора. І якщо вона продовжує функціонувати, я не можу в ній функціонувати, вочевидь, не зможу. Але не можу піти одномоментно, тому що є певні зобов'язання і є такі справи найближчого часу, в яких я задіяна професійно, які впливають на подальшу професійну долю інших людей. Я мушу ці справи закрити і потім приступити до плану Б, якщо в мене, в моїх колег не буде інших можливості. Ну, я повторюсь, тільки публічно можу від себе особисто сказати. Я з величезним задоволенням вам допоможу в всіх. Ну, тобто, я буду намагатися вашим діям надати максимальну публічність. І якщо керівництво академії сподівається, що, як ви сказали, вони там тихенько це закриють, ні, вам це не вдасться, ребятки. Зараз не ті часи. Кожен день, я вже мовчу, скільки людей, скільки музикантів за останні 10 місяців віддали своє життя на фронті. Скільки музикантів, академічних, неакадемічних, зараз воюють на фронті. Вибачте, я дуже не люблю. В тому числі воюють і викладачі, і студенти, і аспіранти Національної музичної академії. І паралельно люди, прикриваючись ну, от тими причинами, про які розказала пані Олено, намагаються залишити ім'я людини, яка ну для будь-якої хоч трошки, ну я чесно кажучи, я от коли вас послухав, у мене просто голова вибухнула. Тобто дійсно досі є люди, які намагаються довести, що Чайковський якийсь український композитор. А от мені цікаво, а Брежнєв це український діяч, скажіть, будь ласка. Ну він же ж формально з України. Так. Хрущов це українець? Ну так, ну а що ж, він теж в Україні був. Хто там у нас ще українець? Так, там Касіор це українець, один з фундаторів Голодомору. Це ж ну як, він же ж в Україні був, да? Напевно, українець, правда ж виходить? Тут ще така проблема, пане Богдане. Ми ще про це не говорили, я хочу обов'язково це теж проакцентувати. Утримуючи в неймінгу ім'я Чайковського, хай геніального російського так, російського композитора, причому ми закриваємо будь-які можливості звичайно для промоції в світу українських музичних геніїв. Чому не Лятошинського? Чому не Ревуцького? Чому не Леонтовича? Чому не Ревуцького? Березовського, Веделя, Бортнянського. Да виберіть кого хочете. У нас Господи великий вибір. І оця риторика про те, що ви не знайдете українського композитора, що? Який дорівнював масштабу Василя Сліпака. Це улюблена риторика прихильників збереження ім'я Чайковського. А чому не Василя Сліпака?
знаменитого українського оперного співака Паризької опери, який віддав своє життя в 2016 році на фронті. На це би Максим Олегович вам відповів, що ми увічнили ім'я Василя Сліпака, надавши його ім'я великій залі Національної музичної академії України. І тут от ще один такий просто наочний приклад абсурду. Велика зала імені Василя Сліпака Національної музичної академії України імені Чайковського. От вам, будь ласка, той абсурдний світ, який попирає всі закони від офіційних законів про державну інформаційну політику до здорового глузду, який попирає етику, який попирає історичні факти, не кажучи про естетику. Ну, що я можу сказати? Це тільки початок, повірте, ніхто з цієї теми не злізе. Це я гарантую і глядачам, і слухачам, і уж тим більше керівництву академії, тим людям, які сподіваються, що це норм. Це не норм. І повірте, від себе дуже раджу вам не робити поганих речей, і що стосується пані Олени, тому що, повірте, ми не дамо цим діям максимальної публічності. Зараз не ті часи, коли, можливо, прикриваючись незрозуміло чим, проштовхувати прямі інтереси виходить уже не тільки російського, а може і китайського світу. Вибачте, це на голову просто не налазить. До речі, країна, яка постійно підтримує Росію у всіх її діях. Дякую вам дуже за те, що ви прийшли. Це була пані професор Олена Корчова, Національної музичної академії України. Не Чайковського, я цього говорити не буду. Щиро дякую за те, що ви за вашу позицію. Якщо раптом хтось від адміністрації академії, може навіть сам пан Тимошенко, захоче прийти в цю студію і щось розповісти, ми завжди відкриті. Приходьте, будь ласка, правда, я вам гарантую, що пані Олена в цій студії буде теж сидіти. Дякую вам за увагу, дякую, побачимось, почуємось. Дякую за запрошення, на все добре.